Привіт! Це гра «Переплутані літери». Кожна серія – оригінальне завдання. Звертай увагу на назву серії. В ній – підказка. Кожна серія – це 10 слів. Але літери не на своїх місцях. Поквапся, у тебе небагато часу. За кілька секунд з'явиться нове слово. Та не переживай! Чим більше літер в слові, тим більше часу поміркувати. Постав літери в правильному порядку, прочитай слова, запам'ятай ті, що раніше були тобі невідомі. Успіхів!